За понад рік Великої війни було знято, написано і опубліковано чимало спогадів очевидців війни. Чи доречно публікувати такі матеріали, допоки триває війна, відповідають гості і мешканці Миколаєва. Ну, люди мають знати і не забувати, що відбувається. Думаю, ні. Тому що це більш нагнітає обставини. Думаю, дуже доречно, тому що люди, ну, за що цього переживають свої емоції, і це не дає забути цих спогадів, тому що, на жаль, на цей момент трошки, ну, люди вже почали якось, ну, дуже розслаблюватись. Якщо людина, як так сказати, дає свої спогади про те, що вона пережила на цій війні, це нема нічого такого. Треба розказувати людям, що твориться в Україні, які наслідки можуть бути. Чому ні? Маємо право, кожен має право на вибір. Можемо публікувати, можемо ні. Так, звичайно. Щоб всі люди бачили та мали співчуття та емпатію до цієї людини, та не забували, що війна зараз йде і нікуди не дівається. Ну, пожалуй, да, навірно, якщо це не сильно страшно. Чи читали ви такі твори із збірки спогадів? Їх мало хто публікує, так що я не кажу, що я не читав. Ні, на жаль, часу немає. Зараз ні, останнім часом, поки він, ні. Дивився всякі документалки або уривки якраз таких ось людей. Бачив відеотвори, на ютубі ролики бачив багато, спілкувався з такими людьми багато, дуже багато їм допомагаю та спілкуюсь з ними, щоб розуміти кожного. Іменно твори, щоб, мабуть, вряд ли читала, а так замітки якісь, то, що в інстаграмі викладаю, та, ну, в соцмережах. Ні, я стараюся сам цього не робити і не згадувати. Миколаївці не мають єдиного бачення щодо цього питання, а відтак по-різному реагують на публікацію спогадів свідків війни. Не забудьте поділитися своєю думкою на рахунок цього в коментарях під цим відео у наших соціальних мережах. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі Март.